Вивчаючи металургів та гірників нашого міста, я поступово занурювалася в багатобарвний світ професії ArcelorMittal Кривий Ріг. Неймовірно, але металургійний гігант має в своєму арсеналі навіть водолазів. Саме про них та цю досить екзотичну на теренах Криворіжжя професію далі в телепроєкті «Наші». При слові «водолаз» багато хто з нас уявляє романтиків, які вивчають підводний світ у пошуках затонулих суден, скарбів і легендарної Атлантиди. Але мова піде не про хобі-спорт, розвагу, дайвінг, а про водолазів на металургійному підприємстві. Работаю почти 20 лет, уже с 99 года. Служил в спецназе, а потом пришел на завод, мне 19 лет было. 19 лет назад было, так и остался. Причем ну, завод нас обучил, так в принципе, и остался работать. Мне нравится своя работа. Водолаз – професія важка і небезпечна. Готують таких фахівців на замовлення роботодавці спеціальні освітні заклади. Наші герої, водолазна служба ArcelorMittal Кривий Ріг, теж проходили таке навчання на Химівському військово-морському училищі, що у Севастополі. Я побачив, як хлопці ныряють, і мені теж захотілося. Нас начальство направило вчитися в Нахимовське училище. Ми там відучились 3 місяці. Ну і от з 2005 року погружаємося. Ну, мені подобається, як би, інтересна професія, тому що вона необычна. Щоб стати водолазом, треба пройти найсуворіше медичне обстеження. Основні вимоги – зріст вище 165 см, без хронічних захворювань органів дихання та слуху, хвороб кісток, суглобів, м'язів, серцево-судинної системи. Майбутній водолаз мусить не палити, мати здоровий об'єм легенів, вміти добре плавати і бути здатним добре переносити перепади тиску. Я устроївся сюди монтажником. И было свободное место на обучение водолазам. Я решил, что это все-таки хорошая профессия, элитная, и пошел, сказал, что да, я хочу, и меня отправили на обучение. Должно быть здоровье, во-первых, а во-вторых, должно, чтобы не бояться вот этого всего. Работа подобается, потому что это действительно элитная работа, от нас многие зависят. Конечно, это интересная работа. Водолазна служба в цеху водозабезпечення була заснована в 2001 році. На сьогоднішній день тут працюють 3 водолази. Вони не просто занурюються в технічні води підприємства на глибину до 25 метрів, а й досліджують водоводи, усувають пориви, ставлять заглушки та виконують ще багато інших ремонтних робіт. Їх робота потребує великого фізичного навантаження, тож в спортивних залах вони часті гості. Буквально года 2 назад я прийшов до Стаса на тренировки персонально. До этого займався рукопашним боєм. До рукопашного боя займався тэквондо. До тэквондо легкой атлетикой. Я всю жизнь занимаюсь спортом. По рукопашному бою у меня второе место по области, по чемпионату Днепропетровской области. Там нужно быть развитым физически, очень сильно. Это тяжело. Фізично. Ну плюс морально тяжело. Я вже привик. Мені цього нічого не стоїть, нырнути, поставити заглушку. Спортом вони гартують дух та тіло. Бо ж лише водолазний костюм, якому занурюються та виконують технічні завдання водолази, важить понад 30 кілограмів. Парень, як говориться, є бажання, способний. Ну, чого б і не займатися. У нього основна робота і тяжка робота, а він приходить і говорить, я устав. Ми працюємо, я устав. Говорю, Руслан, ну все, все, все естественно. У тебе яка робота? Ну, звісно, ти будеш устав. Все, любой человек. Как бы. Власним прикладом навчають дітей здорового способу життя. Я когда была с ним на соревнованиях, он меня взял маленькое, я увидела, как он ну, стоит, меня это как-то, ну, аж самой захотелось попробовать это все. Мы с ним ходили на стадион, бегали на выходных после работы. Я мрію, щоб папа, коли у мене було перше соревнування, щоб він дивився на мене і болював. Робота водолаза на підприємстві важка і відповідальна. Вона вимагає сконцентрованості, вміння володіти не тільки своїм тілом, диханням, але й емоційним станом. Дуже специфічна робота, дуже, дуже тяжка. Фізично водолаз, якщо з-під води вилазить при температурі 34 градуса,
он практически изнеможен. Поэтому до погружения водолаза и после погружения водолаза его никто не имеет права трогать. Он должен отдыхать и до, и после. В чем это написано, причем и в единых правилах безопасности труда на водолазных работах, и в охране труда. Перше занурення для водолаза, як перше кохання, незабутнє. Помню і тренувальне, яке взагалі перше в житті було. Це було в Севастополі ще на той момент. І перше робоче, помню. Перше тренувальне мені подобалось, тому що не було ніяких ексцесів, нічого. А при першому робочому, в общем, я чуть там не остався. Опыта взагалі мало було, щоб я тільки прийшов полгодика, як. Это сейчас уже почти 20 лет работаю, то молодым подсказываю. Надання першої медичної допомоги входить до обов'язку бригадира водолазів. Бригадир водолаза, он обязан оказывать первую помощь и знать, как оно оказывается. Это и утопление, это и удушье, это и обжатие грудной клетки, это и западание языка, это и гортани, это и баротравмы, и очень-очень много можно перечислять. Ну, слава Богу, за эти 19 лет, которые я работаю, ничего такого не происходило. Водолази «Арселормітал Кривий Ріг» – мужній народ. Вони не лише ростять дітей та займаються спортом. В березні 2014 року Денис пішов захищати нашу країну. Говорити про ті часи не любить, надто боляче. 5 місяців повного окруження Донецький аеропорт. Потім чуть більше місяця Дебальцево. А потом чуть меньше месяца Димитрова. Все, война меняет людей. С войны берешь какое-то, как вам сказать, ну, атошники меня поймут сейчас абсолютно все. Словами это точно не передать. Ну, я бы так сказал. То, что нас не убивает, делает нас сильнее. Изменилось мировоззрение. Важнее своего здоровья есть только здоровье наших детей. Ну, естественно, будет мое здоровье, только семья, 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 еще раз семья. Два сына Дениса пишаются своим татом и много знают про его работу. И он наиглавнейший водолаз в Кривом Рогу. Папа очень добрый, честно, добрый. Отец хороший семьянин. В душе он очень добрый человек. Правда, иногда можно это скрывает. Он, скажу так, он справедливый. Сильні, витривалі, мужні. Вони – підкорювачі водойм підприємства металургів та гірників. І липневе свято доброї половини всіх криворіжців – їх особисте свято. Перший міський та я, Алла Муравик, приєднуємось до привітання з професійним святом металургів та гірників. Всіх поздравляю з Днем Металурга. Пожелаю крепкого здоров'я і сімейного благополуччя. Я желаю всім металургам, щоб їхні діти, сім'ї не боліли. И сами они берегли себя.